Артисти Тернопільської обласної державної філармонії активно готуються до відкриття нового 76-го концертного сезону. Відкриття концертного сезону Тернопільської обласної філармонії розпочнеться великим концертом за участю солістки римської та мадридської опер, нашої землячки Софії Соловій та провідних колективів закладу, який відбудеться 13 вересня на сцені обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Приступили ми до роботи 3 серпня, і за цей час до сьогоднішнього дня ми вже встигли дати 3 концерти великих. Значить, ми своїх тернополян і гостей міста привітали з Днем Незалежності прекрасним великим концертом. Мені приємно відзначити, що наші артисти так швидко зібралися і так війшли в форму, тому що були всі нові речі в програмі. Ми запросили нашу землячку, вона є родом зі Львова, Софія Соловій, яка вже 15 років живе і працює в Європі. Вона солістка мадридської опери, римської опери. Я гадаю, що це буде великий і гарний сюрприз для наших тернополян, тому що це співачка з великої букви. І я дякую вже принагідно її, що вона погодилася і дала згоду приїхати до нас на відкриття сезону концерту. Ми, незважаючи на час, незважаючи на те, що і десь якісь скорочення проходять, і фінансування також не завжди стабільне, але ми будемо працювати над новими програмами, всі наші колективи творчі будуть працювати, не поновлювати програми, а просто робити нові програми. Також в лютому 2016 року відбудеться великий сольний концерт з нагоди дня народження нашого балетмейстера, 100 років з дня народження Олександра Данічкіна, який дуже багато зробив для ансамблю танцю «Назбручанка». І по сьогодні день ми танцюємо танці в його постановці. І ви знаєте, що ансамбль танцю «Назбручанка» став академічним. І я гадаю, що завдяки тим танцям, які ставив Данічкін. Цьогоріч митці обласної філармонії підготували багато цікавих творчих сюрпризів та новинок для шанувальників мистецтва. Початок концертного сезону дає новий поштовх, нові сили для нових творінь. У нас трошечки міняються керівники, але завжди артисти лишаються артистами і працюють, незалежно від того, хто є керівником. Ну, в цьому початку нового сезону, я думаю, у нас будуть трошечки зміни, бо у нас новий керівник, виконуючий обов'язків Ігор Володимир Берег. До речі, сьогодні нам його директор представив. І ми надіємося, що ми почнемо по-новому дивитися на наш колектив, нове дихання, можливо, нові постановки. Постановок у нас багато, різних, різноплавних. Деякі, я вже тут сьомий рік працюю, деякі постановки не танцювалися 5 років вже. Але маю надію, що все відновиться, різний репертуар буде і глядачам буде приємно на нас дивитися. Для нас цей концертний сезон стане для мене, як для диригента камерного оркестру, він стане таким дебютним. І на цей сезон ми собі запланували багато різноманітних програм, в тому числі і вокальні програми, програми з вокалістами, солістами, інструменталістами, які, я надіюсь, ми будемо запрошувати, які ми цими програмами здивуємо нашу тернопільську публіку. І от зараз ми працюємо над сюїтою Едварда Гріга з часів Хольберга. Така цікава скандинавська музика, яку також, я думаю, ми продовжимо цю тему Скандинавії. Ми плануємо ще взяти сюїтку Карла Нільсена. І от десь ми добираємо репертуар, працюємо. Ми зараз в творчих пошуках, також і музикантів, і солістів хороших, і виконавців. Новий 76-й концертний сезон обіцяє бути цікавим, яскравим та захоплюючим. Тож завітайте і ви на його відкриття.